Олімпіада без вболівальників. За тиждень перед стартами Олімпіади 2020 у Токіо японська влада продовжила надзвичайний стан. Це через зростання кількості коронавірусу в Україні. Тож, якщо ситуація не покращиться, ігри проведуть без глядачів. Хоча ще у червні планувалося, що японські вболівальники таки там будуть. Тож, в оргкомітеті вибачилися перед тими, хто вже придбав квитки на трибуни. Опитування показало, що інвестори і громадськість за те, щоб перенести ще раз Олімпіаду 2020. А що з цього приводу думають дніпряни? Дізнаємось просто зараз. Ні, я думаю, не потрібно. Я думаю, що якщо це зараз неуместно зі зрителями, то не стоїть. Все-таки здоров'я дуже важливе. Тому я думаю, ще впереді багато років, коли вона буде проводитися і наверстаємо кучене. Звісно, лучше зі зрителями. Наверное, надо оставить. Все равно телевизор прежде всего. Поэтому надо ее оставить. А если перенесуть, как вы до этого поставитесь? Нормально. С пониманием отнесусь. Кубик это. Я думаю, что Олимпиада должна быть со зрителями. А переносить или нет, не знаю. Почему нельзя в этом году сделать со зрителями? Чемпионат Европы прошел со зрителями. Через коронавирус у Японии. Чемпионат Европы по футболу прошел с зрителями. У Японии просто взрастает кількість. Может быть, поменять до страну принимающую. Вот так радикально вы налаштовані. Ну, наверное. Мне кажется, что надо проводить, потому что есть же спортсмены, они этим занимаются, этим живут. Для них это важное событие в жизни. Люди все-таки ждут, что Олимпиада будет. То есть хоть как-то, но провести ее нужно. Мы в 21 веке, и онлайн-режим, в принципе, всем подходит. Даже бабушки и дедушки сейчас могут спокойно зайти в интернет и понаблюдать. Мне все равно. Ну, как вы взагалі дивитесь Олимпиады, трансляции? За спортом не спостерігаєте? Не цікаво вам взагалі? Краще перенести, мабуть. Хотілося б споглядати, так, спостерігати за цим всім. А те, що спортсмени там готувалися, те, що вже її раз перенесли. А ще підготуються рік. Вони ж для когось виступають, не для себе. Переносить я бы не стала. Скорее всего, это будет несправедливо по отношению к спортсменам. Ведь они так готовятся уже, получается, второй сезон. И если это пропадет зря, лучше все-таки провести. Просто я очень уважительно отношусь к спортсменам и к тому труду, который они вложили для подготовки к данным соревнованиям.